Добрий вечір, вітаю усіх шанувальників програми «Під абажуром». Нині ми будемо говорити про геніального філософа, великого українця Григорія Савовича Сковороду. Тому що от буквально днями, ну, на жаль, тоді, коли не виходить програма «Під абажуром», у нього день народження. І будемо розмовляти про таку видатну постать. Ми з головою Подільського товариства імені Сковороди Михайлом Чайковським. Добрий вечір. Добрий вечір усім. От для мене, то насправді, я навіть не знаю, хто ще може бути вищий, тому що, ну, зізнаюсь чесно, Шевченко великий, але не мій, Сковорода мій. І його багато постулатів, я сама навіть користувалася ними в житті. Тобто, наприклад, тут я знайшла професію, яка стала основою мого життя, і вона мені цікава, я її люблю, з радістю ходжу на роботу. Тобто, ми говоримо про те, що говорив Сковорода, про сродність праці, так? Так. Все-таки, що люди знаходять в Сковороді? Всі, не тільки я. Ну, що я можу сказати? Я також скажу, що я не професійний філософ, а просто люблю Сковороду, його філософію, цікавлюсь. Так, і, можливо, от що саме найбільше любите? Знаю. От ви, наприклад. Мені подобається його особа, його постать, його спосіб життя, його мислення, його твори. Фактично все. І от якщо я себе спитав сам, ти хто? Що ти до Сковороди? То я кажу, я люблю Сковороду. О, так я теж я так можу сказати. Сковороду. Тут, значить, в студії зібралися дві людини, які люблять Сковороду. Да. Класно, супер. Поділяю вашу позицію, бо сам таки люблю Сковороду. Так. Ну, а що зможу сказати, то і скажу. Ну, у нього надзвичайно цікаве життя. Ну, по-перше, напевне, тому що все-таки він навчався у філософів, так? Він був за кордоном, жив. Це вже фактично скоро може бути 300 років. Як це все відбувалося? От я собі навіть, чесно кажучи, це не уявляю, що це вже було так давно. Він був поліглотом. Він 30 років мандрував. Правда. Правда все. Да. От що особливого все-таки було в житті, от як на ваш погляд? Ви знаєте, все у сукупності. От вже той факт, що ми з вами зараз обговорюємо цю особу після 300 років, якраз є підтвердженням, що він щось таке зробив, зокрема, в культурі, в історії, що ми сидимо і розмовляємо. Що він таке зробив? Так, да? Так. Це зачіпає. Справді. Да? А справді, що ж він таке зробив? Загалом, якщо казати. Так. Якщо ж казати більш детальніше, що, то його життя, його твори, його філософія, його спосіб життя. Це теж важливо, я підкреслюю. Якраз і показують нам, що Сковорода – це людина, яка прийшла в Україну як мудрець, як новий духовний імпульс. І на сьогоднішній день, я поділяю вашу точку зору, немає особи у нас, яка би перевершила так, це цей правда. Духовний злет, цю духовну висоту, чи глибину, скажімо, да, так, цих тому філософських... Тому що не тільки в думках і працях, а ще й у власному житті. І в власному житті. Оця сродність, да, він нікого не закликав бути таким, як він. Ходити там, кажуть, ми ж не можемо всі ходити. Та він не казав. Він казав, будь собою. Кожен має бути собою. І для цього він звертав увагу, що на Дельфійському храмі був напис «Пізнай себе». Так. Людина, задача людини – пізнати, хто вона така, до чого схильна, розкрити цю схильність в собі. І по цій схильності природній, як він писав, употребіть себе в житті. І тоді буде тобі щастя. Ні, не тільки тобі. Тобі буде щастя. Родині буде щастя, суспільстві буде щастя, всім щастя, бо ти на своєму місці. І тоді, за його міркуванням, буде таке загальне щастя для всіх, на всіх рівнях. І головне, що це правда. І це правда. От ви казали про себе, я про себе так скажу. Так. І тих людей, успішних, взагалі, подивіться на успішних людей. Це люди, які пов'язали своє життя з сродністю. Ми знаємо хороший приклад Миколу Мазура. Да? Так. Нема що додати, да. Візьміть Леонові наші, да. Візьміть Валентину Щур. Далеко не будемо ходити. Так. Це вони люди... віддаються, власне кажучи, повністю. Я завжди спостерігав. Тому, вони... що роблять, це правда. Я знаю, звалюю, коли навіть у неї вдома, коли вона починає грати, вона забуває про все. Да. Коли спостерігаєш, вони переливаються, вони в своїй стихії. Так. І вже, і тоді вони успішні. От ключ до успіху. Здавалося, 300 років, якийсь там Сковорода щось писав. Так, там, який блукав невідомо де. Відомо де. От, на перший погляд. Ну, це перший, побутовий погляд. Коли ти торкнешся оцих концептів його, то розумієш, це дуже прості речі. Прості і дієві.
Та, насправді дуже дієві. Це стосується дуже важливої політики сьогодні. Якби у політиці були люди, які мають сородність до політики, ми б були вже великою державою. А коли туди проникають люди, які не сородні, туди йдуть не для того, щоб мистецьки управляти державою, а для якихось інших інтересів, ми бачимо проблему. Пане Михайло, мені здається, що це не стосується тільки таких якихось, як звичайні люди подумають собі, високих сфер. Це стосується будь-кого. Тобто вбити цвяха теж треба вміти, треба мати талант і любити це. Зробити хліб треба вміти, віддавати в цьому душу. Тобто це стосується всього, всього світу, всіх професій. Безперечно, просто я навів такі яскраві приклади, яскраві, що всім, ну, можна подивитися, да? Звичайно, він так і писав, що якби я, наприклад, міг воювати, я подів там шапку, саблю і пішов би воювати турка. Ну, я не маю до того схильності. Сковорода каже про себе. А хто має, йдіть туди. Тобто це всіх стосується, ну, скажімо так, форм реалізації. Людина в селі, хай обробляє землю культурою. Той займається металом, наприклад, йому йде. Той бізнесом, йому йде. Він користь собі приносить і суспільству, тому що в нас є товари, у нас є виробництво. Це всіх, правильно ви відмітили? Сковорода був таким. І ще один постулат, який мені дуже подобається. Ну, крім того, що ми школи знаємо у кожному городу нрав і права, да? Да, каже, не має свій ум голова. Да. Головне, що точно все. Зараз це просто матриця можна накласти і всі. Да, точно, це правда. Що кожен собі якось думає, грає свою гру. Це правда. Але мені ще дуже подобається ця, я б сказала, буддистська теорія його про те, що всім дається в рівних можливостях, але не всі можуть це сприйняти. Ну так, да, нерівність і рівність. Так. Да, це його і малюнок є, і Пару Слідкович у творі «Буквар або алфавіт міра», де він це намалював фонтан, такий образ, да, що нерівна всім рівність. Бог так дає всім, як фонтан лиє щедро. Але, як він каже, рурочки у кожного різні. Когось маленька мисочка, когось велика, хтось закрився, наприклад, не хоче сприймати духовний світ, вважає, що його немає, тільки матеріалістичний, то це його проблема. А космос, Бог Всесвіт, дає Бог дає всім, розливає щедро. Тому нерівна всім рівність залежить від нас. Коли ми розкриємося на зустріч у цьому, цій благодаті, скажімо, да, почнемо розуміти, почнемо сприймати, або, іншими словами, впускати в себе Бога, скажімо, тоді ми розкриваємося, наповняємося цією благодаттю. Тоді наша рурочка розширяється, і ємкість збільшується. Так, пане Михайло, ви все-таки вірите, що рурочка може розширитися? Звісно. А мені здається, що це вже як є, так воно і є. Ні. В чому закладена суть еволюції? Вдосконаленні. Так, да, є речі, які в нас вже є, але є речі, які потребують і можуть, і мусять бути вдосконалені, безперервно причому. Наша задача – безперервне вдосконалення. Отримання нового, поглиблення того, що ну, в нас власне є. Власне кажучи, до речі, Сковорода це теж проповідував. Безперечно. Дуже ще цікавий аспект – це його ставлення до Бога, його віра. Вона така все-таки була особлива і в той час не сприйнята церковниками. І я прекрасно розумію, чому. От він казав, ну, принаймні те, що я знаю, що казав, що я піднімаю камінчик, і я розумію, що в цьому камінчику є Бог. І в мені він є, мені не треба для цього нікуди йти. От він, в мене тут. Правда. І приблизно десь так, Сковорода не зовсім вписувався в, скажімо так, у ті церковні уявлення про Бога, які на той час були. Це правда, в них було кілька конфліктів, там це вони відомі. Коли його запрошували там в лавру, він відмовився від лаврових і успіхів, там, і запрошували в монашество. Його запрошували ченцем. Да, він сказав, що я не буду. Він каже, я по суті ченець. Я роблю добрі справи і живу життям ченця по суті. А формально одягати одежі і бути в келі мені не цікаво. Він по суті був ченцем. І все життя його підтверджує, що він робив добрі справи, відповідав своїй природі і підтвердив це своїм життям. Ну і ще я б сказала, його спосіб життя досить такий був, ну я б сказала, він робив обмеження для себе, для своєї фізичної натури. Я так розумію, мало їв, так? Так. Так, як і ченці буває, постять. Тобто, фактично, точно він був ченцем. Він був пожитки ченцем. Тільки він ходив собі, де хоче, і не надягав чернецький так, одяг. Зовнішні обряди. Так, він, так. От, то, що в них було така, можливо, десь якась суперечка, і
Ну, по-перше, звільнили його від роботи, ну, це церковні діячі, тому що він викладав поетику по-своєму, не так, як в церкві було прийнято. І його звільнили, він каже, одне діло – сопілка, а одне діло – пастирський жезл. Тобто є різні речі. Я, тобто Скорда, фахівець з поетики, а ти, що ще на служителі, вказуєш мені, як викладати поетику. Ну, цікаво, як ви думаєте, от зараз сучасна церква могла би сприйняти Сковороду? Я думаю, що наша українська церква, якби вона позбулася всяких комплексів, старих отих, вона би могла би сприйняти. В всякому разі, якщо ви знаєте, папа римський Іван Павло дуже добре оцінив нашого Сковороду і звернув увагу, що у вас є прекрасна людина, духовна особа, що Україна може гордитися. Зокрема, навів його слова, які є сьогодні в Кам'янці, там на території, вибити на камені, на території католицького храму. Угу, домініканського костелу. Що все проходить, все минає, окрім любові. Бог є любов. Це слова Сковороди, які викарбовані на католицькому, в католицькому храмі. Там є окремий камінь такий. Ось я бачив, туди їздив. І все-таки духовна особа Іван Павло II сказав це вслух. А в нас я ще не чув. Сподіваюсь, що і наші духовні особи звернуть увагу на Сковороду, на його духовну спадщину, і вона не буде суперечити. Бо, по суті, Сковорода, він був учнем Христа і так, захищав так, Христа в своїх так. творах. Це правда. Пане Михайло, от мені здається, що навколо постаті Сковороди багато всяких легенд, тобто всього придуманого. Ну, наприклад, те, що він сам собі викопав могилу. Це взагалі, наскільки воно з реальністю? Ну, я розумію, що 300 років там може бути всяке, вже придумали нашарувань багато, але наскільки реально оці міфи, які навколо нього крутяться? Ну, звичайно, що і тут немає нічого дивного, знаєте, люди є люди, от, незвичний чоловік, вів незвичне життя, от, і якісь події у житті, які мали місце, обросли міфам, як ви кажете, і це природньо. Я теж чув ці перекази, був в Сковородинівці, оце 20 років назад, коли ми створювали товариство, і зараз, оцим літом, і там це пам'ятають, що спочатку він був похований отам, в саду. Так. Ну, є така, давайте для глядачів трошки розповімо, що є така легенда, що в день смерті Сковорода пішов в садок, викопав собі могилу і сказав, що вже час мені відійти до Бога. І потім, відповідно, пішов в свою кімнату і помер там. І це було в садку, і саме заповідано було, що він хоче бути там похований. Ну, зрозуміло. Так, і це підтверджує тим, що він був похований в садку, там є це місце приблизно спочатку. Uh-huh. Потім по переказах поміщиці здалося, що їй щось мішає, його перепоховали далі, uh-huh. от, і зараз він знаходиться трошки далі, там, де він був похований. От, там була колись церква стара, зараз її немає, от, і там його могила знаходиться. Ну, є в нас в музеї фотографії старої могили, там, яка вона була, і все. Тобто це перекази мають місце, але, ви знаєте, є його духовне життя. І я його фізичний. Він як жива людина, ходив, їв, спав, читав і, звичайно, вів ну, людське життя, звичайно, що можуть бути. Тому треба просто бачити різницю. Зважувати, так, правдивість і неправдивість. Людське життя є те, що він собою представляє як дух. Так, як Шевченко, до речі, і також був живою людиною. І страждав, і любив, і все було. Але це не применшує його творчості. Його глибини духовні. Звісно, та навпаки, це якось свідчить про багато інших речей, його навіть якісь здібності екстрасенсорні, можливо, щось, тому що це не применшує його 100%. Так. Між іншим, а є такі теж, я не знаю, наскільки легенди чи не легенди, про все-таки те, що, бо для людей наш звичайний спосіб життя – це народився, одружився, народив дітей і помер, так? Що все-таки в Сковороди було якесь кохання, наскільки це відповідає істині? Що він не завжди вів таке чернече життя. Знаєте, нічого такого немає в документах і в літературі. Нічого такого немає. Ні в листах, ні в творах, нічого такого немає. Це пізніші вже перекази, можливо, догадки. Якоїсь документу десь ніде не відображено. Ну, а власне кажучи, де беруться документи про те, як жив Сковорода? Ну, перш за все, його листи. Великий корпус листів, він пише і до нього пишуть.
вони всі збереглись, вони видані, вони є. І там деталі його життя дуже гарно змальовані. Його відчуття. З ким він листувався? Листувався він з багатьма особами, священниками, з поміщиками, де він перебував, своїм другом Михайлом Ковалинським, дуже багато листів є. Ну і, власне кажучи, ж Михайло Ковалинський написав потім біографію. Причому написав за 2 роки після смерті Сковороди. Причому Сковорода був в нього за кілька місяців до смерті, лишив свої твори, жив 3 неділі і пішов помирати в Україну, залишивши йому все. І він після цього зразу ж написав. І оця біографія, оця, цей твір, біографія Сковороди, є найбільш правдивим, точним, вивіреним твором про життя Сковороди. Через те, що це написав його товариш. Учень, товариш, друг, якому залишили всі твори, листи, все він йому залишив. І вже потім Михайло дав якби рух цьому, тобто надрукував дещо біографії, потім передав ці матеріали, вони так збереглися. Григорій Савович проповідував те, що для людини надзвичайно важлива дружба. І тому ми 100% маємо вірити тому, що написав Ковалинський, правда? Так. І мені здається, що це один ще постулат, який для мене, наприклад, дуже цінний. Тому що, можливо, інколи навіть, теж, до речі, буддійська філософія, що рідні люди не народжуються під одним дахом. Інколи цінніше дружба навіть, ніж якісь родичі. Ну, правда. Суть полягає в тому, знову ж, всі сродності, певною мірою, да, хто до чого народжений, вони між собою мають близьке. По-друге, це слова Сковороди, він цитує Біблію, що є істинна любов? Справжня дружба. Дружба справжньої любов – це близькі поняття. Христос заповідав любов, дружбу, тобто між людьми, дружність, оце те, що ми кажемо сьогодні, гуманізм, повага до людини, одної до іншої, має бути в основі спілкувань між людських, гуманізм. Виходимо не з того, що державі вигідно, мені вигідно, а людину цінуємо, як особу, як явище космічне, поважаємо людину. Наші закони, державні, там, міждержавні, мають виходити з цінності людини. І це було завжди в філософії, це вже зараз переходить в законотворчий момент, і має бути зараз. І сьогодні, коли ми утверджуємо нашу державу і духовні цінності, ніби шукаємо, не треба далеко шукати, вони у нас є. Треба просто відкрити. Це справді. Ми постійно говоримо про якусь неіснуючу національну ідею. От вона, ідея гуманізму. Так. Да. В словах Сковороди, в творах Сковороди, в його спосібі життя і відношенні до світу. Тому дружба, справжня дружба, духовна дружба, оце є вияв вищої духовної християнської любові. Це скарб. Так, це, звичайно, скарб. Я думаю, що все-таки, наскільки для української державності Сковорода важливий? Ну, як на мою думку, і ми вже з цього почали, що в нас немає варіантів. У нас є особа, яка поважається в усьому світі, яка поважається нашими людьми, тільки чомусь вона десь там, ззаді, далі, десь по остаточному принципу до неї доходить і так далі. Оце незрозуміло. А то ви знаєте, що всі люди і в 19 столітті, 20-й, тепер от Павло Коелю недавно сказав, що Сковорода – це дуже визначна особа. О, я цього не знала. Я був... А мені здається, що він якраз близький по духу, правда? По духу, і він абсолютно. Через те один одного бачить здалеку. От, музей Сковороди в Сковородинівці мені сказали, що приїжджав буддійський монах, подивився, послухав, впав на коліна, каже, це наш чоловік. Сьогодні... А, так я все-таки була права, коли сказала. Да. І сьогодні докторська дисертація написана в Японії про Сковороду. В Японії написана докторська дисертація. Розумієте? Тобто це явище, Сковорода як духовне явище, універсальне. Канада, ну там, правда, наші співвітчизники, да. От зараз Японія, в любий, хто прочитає Сковороду, той побачить себе, своє. Я маю на увазі духовні особи, хто знається на філософії, на глибоких духовних основах. І гріх не скористатися в хорошому сенсі. Так, це правда. Мені ще цікаво, що можна застосувати до такого, от я б сказала, звичайного життя пересічної людини з тих теорій, які Григорій Савович проповідував? Ну, перш за все, ми кажемо про сродність. Це настільки глибокі речі. От ми кажемо, і Сковорода, от, що ми маємо вчити дітей, да? Чому ми маємо, як маємо вчити? А все дуже просто. Не треба нічого вчити, треба допомогти проявитися природі. Задача батьків, вчителів, суспільства – допомогти оцій молодій, новій душі розкритися, розцвісти.
А кожна душа приходить до своєї місії. І коли кожна ця місія реалізується, розквітне, ми будемо мати великий сад, прекрасний сад, тому що буде хороший лікар, хороший вчитель, хороша ведуча, хороший лектор. Кожен буде на своєму місці великий. От все, ключ. Але ж ми навчимо того, вчимо того, скажемо, ну все. Кажемо, іди вчися на того, тому бо що це близько. Модно. Ні, бо це модно і це близько від дому. Близько від дому, або дасть тобі гроші. Але чи буде ця людина щасливою? Не по природі пішов, щоб вчитися і працювати. Ні. І Сковорода пише, хіба всі багаті щасливі? Чи всі освічені щасливі? Та ні. Щасливий той, хто сопряг частну себе должность з общою, сіяє істинна життя. То, що всередині людини, то і він проявляє зовні і живе по цьому. Оце справжнє життя. Тоді він може бути багатим, чи небагатим, немає значення. Але все одно він буде щасливим. Оце ж важливо. Так. Я знаю, що нещодавно ви оновили свій музей Сковороди. Розкажіть трошки про нього все-таки. Що там буде і для чого, власне кажучи, ви зробили цю новацію? Тому що там дуже класно тепер, зразу всім кажу, можете приходити. Я думаю, що це вже ви запросите. Да. А то я вже як хазяйка запрошую. Музей-бібліотека знаходиться за адресою вулиця Проскурицька, 58/1, де й був 20 років вже, чуть більше, нашому товариству і музею. Музейна експозиція нинішня, в цьому вигляді, як вона є, вона має свою таку особливість. Обмірковуючи вже свій власний досвід такої просвітительської діяльності сковородинської, да, я дійшов висновку, що треба якомога точніше представити Сковороду. Ось там на тих стендах, так вибудовані стенди, що людина, яка хоч чуть-чуть цікавиться, не знає Сковороду, але цікавиться Сковородою, прийде і потратить хвилин 20 і прочитає про Сковороду, вона буде мати цілісне, повне, таке уявлення. Високе уявлення про Сковороду. А тоді, якщо зацікавиться, є книжки, можна взяти, почитати і більш глибше розібратися. У нас є дуже багато фільмів, стосується Сковороди. Да? Ну, по-перше, фільм «Знай себе» режисера Сергієнка. Да? Ми там будемо і в тому числі сьогодні його показувати, ось і інші. От, і літератури, всі, майже всі твори Сковороди. І от ці стенди, де ми витягнули такі основні його ідеї, основні його віхи життя і вислови, щоб людина, яка прийшла, могла для себе відкрити Сковороду. Відкрити, задача. А далі, якщо магніт спрацює, будь ласка, розвивайся, вчи, пізнавай. Ну, так, гарний вислів, якщо магніт спрацює. Мені здається, що мало хто смельничан знає, що у нас існує такий музей. І наскільки це ж унікальне, в принципі, явище в Україні, ну, крім Полтавської області. Да. Скільки таких музеїв у нас є? Є музей в Сковородиниці, де він помер, так. Є музей в Чорнухах, де він народився, є музей в Переяславі, де він працював. Три. І, здається, ще якийсь музей є громадський, по-моєму, в Чернігові. Оцих три державних музеї, точно, де я бував, все. Більше таких от музеїв, як у нас, немає. Дивно, напевне, люди запитають, чому це у Хмельницькому, яке не має відношення до постаті такої видатної філософа, чому у Хмельницькому музей Сковороди? Ну так, на це запитання я вже давав відповідь і розумію. Суть в тому, що Сковорода належить всім українцям. І ми не можемо по цьому принципу, от він тут був, тут музей. Це не відповідає навіть його духу, його філософії. Адже він після себе нічого не лишив і не намагався лишити. От твори лишились все. Ще часи він комусь подарував з написом «Від Сковороди залишилися» і сундучок, де нібито він зберігав свою речі. Він умисне нічого матеріального не мав, а що мав, роздарував ще при житті. Навіть свої твори віддав своїм учням і все. Умисне, щоб залишити сутність, твори, думки, відношення до світу, сприйняття світу. І сьогодні немає значення, був він Проскурив і колишнім чи не був. Сковорода наш, належить всім нам. І всі ми маємо його знати як цінність. Це не йому потрібно, це нам потрібно. Нам потрібно, щоб він був, щоб ми його розуміли, щоб ми гордилися і мали оцю таке духовне осереддя. Да? Пане Михайло, по-моєму, це дуже гарне завершення передачі, що Сковорода потрібен саме нам. А наостанок скажу нашим глядачам, що шукайте свою місію в житті і відкривайте себе.
якомога більше кожного дня вдосконалюючись. До побачення.